На старт увага, руш. Приготувалася, увага, руш. Цим маленьким велосипедистам всього по 5 років, але вправно крутять педалі. Завдання – якнайшвидше проїхати 2 кола. І ось фініш. Я газував. Класно, я би хотів ще. Тим часом Сергійко чекає своєї черги їхати. Він змагатиметься за першість у старшій категорії. Розповідає, націлений на перемогу. А за плечима має неабиякий досвід їзди на велосипеді. Займаюся велоспортом вже 2 роки. Так, я буду готуватись до заїзду, сподіваюся на перше місце. Це спорт, на якому ви катаєтесь. Ну, буває, віддихаєте, а буває, нагружаєтесь. Але хлопчика чекає не просто швидка їзда, а змагання з перешкодами. Пан Семен якраз закінчив формувати дистанцію. Це технічна їзда, преодоління препятствий. Проїхати по кубикам прямо на доски, і там восьмерку, і повернутися обратно. На время. Хто швидше це зробить? Без штрафних очков. Якщо збивають кубик, це 3 очка на доски. Якщо погрешність, 5 очков. І восьмерка, якщо не вийшло, теж 3. Виходить, такі штрафні очки у нас. А так в основному йдуть ребята підготовлені, нормально. Ну, треба тренуватися. Велозмагання в Ужгороді – подія традиційна. Їх організовує колектив дитячого велоклубу міста. Наші ці велозмагання, вони вже проводяться в 9-й раз. У зв'язку з тим, що в Ужгороді функціонує відділення обласної дитячої спортивної школи «Спартак», велоспорт, так? З 14-го року з переїздом заслуженого тренера ми тут відновили діяльність відділення і так далі. І з 15-16 року проводимо такі змагання з цією метою, щоб дати можливість талановитим дітям проявити себе, дати їм можливість прийти займатися велоспортом. І таким чином з них проходить формування збірної команди. Більшість дітей мають досвід їзди на велосипеді. А от Анна з Горлівки відвідує велоклуб тільки місяць. Дівчинка в Ужгороді – переселенка. Ну, я ще давно на велосипеді каталась. І нравиться, і на тренуваннях, виходить. Серед вболівальників – батьки та близькі юних велосипедистів. Все дуже класно, дуже рада, тому що діти зараз всі в планшетах сутками, то це дуже актуально. Ми дуже задоволені. Да? Ну а по закінченні змагань усі учасники-велосипедисти отримали цікаві подарунки, а ще улюблені ласощі – морозиво.